Да, привіт, мені все добре. Потім, може, будемо виїжджати на школу, то не беру, якщо все не буде пізно. Голосові повідомлення від свого Сашка Ірина Пархомчук ладна слухати безперервно. Від березня цього року це єдина можливість почути голос сина. 21-го числа він затих назавжди. Як то вирвали з тебе якусь середину всю витягнули. І нема чим заповнити. Олександру Пархомчуку назавжди 25 років. Лишилися бабуся, мама, тато, молодший брат, молода дружина і ще ненароджена донечка. За кілька місяців до загибелі Сашко дізнався, що стане татом. Шановні мама і тато, офіціально переводимо вас в статус дідуся і бабусі. До війни Сашко працював водієм. Цю професію, каже його мама, хлопець обрав ще змалку. Надто вже хотів бути схожим на батька. Чоловік мене на тракторі їздить. На машині, на тракторі, то він вже змалку вже сідав за трактор і вже все бр, і вже бручав, то він з самого маличку так. І ото він так і закінчив, пішов в клівань на шофера і став шофером. Потім була строкова служба, згодом робота в лісгоспі. Перед повномасштабним вторгненням Сашко захопився ідеєю стати далекобійником. І став би, якби не було того страшного 24 лютого. Село відразу організувалося. Чоловіки почали будувати блокпости, жінки – шити плетоноски. Дзвонить він, каже, мам, каже, мене визивають військкомат. Там Сашку сказали збирати речі на війну. Лишити сина вдома тоді намагався його батько. Каже, що візьміть мене. Я, каже, піду, хай син вдома залишиться. Сашка розподілили в 72-гу бригаду імені чорних запорожців. Із серпня 22-го був на Донеччині, працював там за фахом. Водієм гранатометного взводу роти мотопіхотного батальйону. Кажу, дзвони кожен день, як не можеш, то хоч пиши, щоб я хоч знала. Ну і вже отак з 7-го вечора до 9-ї, то вже ми чекаємо дзвінка завжди. То вже мам, все хорошо, все добре, не переживай. На Донеччині волинянин закохався. Через якийсь час приїхав у відпустку додому вже не сам. Привіз наречену. Ми вже познайомилися з нею. Були тут вони 2 тижні в нас. Ну, хороша така дівчинка, така швиденька, бистренька, от, сподобалась мені. Перед Новим роком Ірина отримала з Донеччини посилку. То була оця ось коробка з радісною звісткою від дітей. Вона голубенька, вона розовенька. І тут дві послушечки. 23 лютого цього року під час 2-тижневої відпустки Сашка закохані одружилися. Весілля, каже Ірина, не гуляли. Лише біла сукня, вечеря і найрідніші люди. Я фотографії оці тільки забрала. І сообщили, що вже... Це сталося майже через місяць. У передень своєї загибелі Сашко, як завжди, подзвонив додому. Десь, мабуть, біля 8-ї подзвонив, що все добре, приїхав. Не знаю, чи поїду ще на завдання, от, бо ще поки ждемо. І все, вже на другий, я собі спокійно вже лягла спати, навіть нічого не... Наступного вечора вона знову чекала дзвінка від сина, утім, подзвонив не він, невістка. Нашого Саші вже нема. Я кажу, як? То ж вчора ж все дзвонили. Прильот, авіаудар і все. За декілька днів щойно одружені молодята приїхали на батьківщину Сашка знову. Щоправда, цього разу він в домовині, а вона вдовою. Вдовою, яка чекає дитину. Похоронили назавжди 25-річного Олександра Пархомчука на алеї військових поховань у Ківерцях, де за 4 місяці до цього з'явилася могила його двоюрідного брата Михайла Боярчука. 21-річний волинянин загинув теж від авіаудару на фронті. І ходимо до одного і до другого. Дружина Сашка живе на Донеччині, їй народжувати влітку. Якось Ірині наснився син. Стурбований він все шукав свою донечку. Як з'ясувалось згодом, його дружина дійсно вагітна дівчинкою. Каже, хоч якась кровиночка останеться. І хотілося, щоб тут було поближче. Щоб вона була, як то кажуть, ростити, допомагати. Не
Нині згорьовані батьки просять президента присвоїти їхньому синові почесне звання Героя України, щоб його донечка знала, чому вона ніколи не побачить свого татуся. Допомогти сім'ї можете і ви. Для цього потрібно підтримати електронну петицію, зареєстровану на сайті президента України. Розглянуть її лише, коли буде 25 тисяч підписів. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.